Федя. Кабул приймає гостей біля вольєра страуса людно, як ніколи. Подивитися на його дитинчат з родиною прийшов і 4-річний Максимко. 2 роки тому його дідусь, полтавський доброволець Валерій Боняківський, врятував птаха від обстрілу. Дідусь жив страус, так? Так. Красивий Федя. Федя папа. До такої уваги людей пташенята хоч і не звикли, проте залюбки позують перед камерами і не лякаються прискіпливих поглядів. Ось, видиш, дітки травку кушають. Пробують, вкусне, невкусне. Захотілося побачити, які вони, як він до них буде відноситися. Ну, от бачу, відноситься дуже з великим трепетом і захищають таке ж. Гордість така, знаєте, з'явилася, от став папою. Рябі та пухнасті – пташенят у Кабула 3. Їм виповнилося 2 тижні. Вони активні, потроху пізнають світ і мають хороший апетит, відзначають в еколого-натуралістичному центрі. Ми зараз даємо їм кондикорм стартовий, який збагачений вітамінами, ну, а також в них зараз найкраще вживають – це зелену траву. Майбутнє потомство Кабул висиджував майже 2 місяці. Тепер же турботливий батько від малят не відходить ні на мить і постійно за ними пильнує, у той час, коли самки ними не цікавляться. Якщо він бачить якусь небезпеку, зразу кидається захистити будь-яким чином, чи своїм страшним шипінням, чи, можливо, своєю живою масою, чи, ну, взагалі своїм тілом захистити дітей. Кабул оберігає своїх дитинчат і ні на крок не підпускає до них журналістів. За півроку маленькі страусенята стануть вже дорослими, будуть метри заввишки. Імен малеча ще немає, та й відрізнити їх одне від одного поки що складно. Стать пташенят працівники центру визначать через 1,5 року. Страусиною сім'єю не можуть натішитись і решта відвідувачів центру. Прийшли, узнали, що в нас маленькі дітки. Звісно, в історії дуже подобалось. І взагалі, добре, що такі у нас заповідник, як би його назвати, є. Через 2 місяці молодого батька від пташенят заберуть. Малеча ж і далі житиме у вольєрі. Побачити страусенят можуть всі бажаючі.